прислухайся. Та повідом. Це одні з ключових слів, які можуть врятувати чиє життя. Вони представлені на інсталяції «Зроби крок, чуйність перемагає насильство». Для того, щоб їх знайти, нам потрібно знайти слово, потім перевернути, і тут буде саме те слово, яке нам потрібно. Інсталяція у виді фільворду – це полотно, на якому зображені літери. Там зашифровано 11 ключових слів, які протидіють насиллю, каже волонтер Роман. Наша основна задача буде – це інформування місцевого населення, як саме можна запобігти і куди можна звертатися, аби захиститися або захистити інших людей, які є постраждалими. Це дуже важливо – привернути увагу саме зараз до питань домашнього насильства, гендерно зумовленого насильства, тому що, на жаль, як вже зазначали, ці випадки тільки збільшуються. І саме такі заходи привертають увагу, і сьогодні ця акція саме про це «Зроби крок». Тобто нам потрібно все ж таки звертати на це увагу і реагувати. Цьогоріч лише у Дніпрі за допомогою звернулося 9 тисяч людей, говорить директорка міського центру соціальних служб. За останні 2 роки у нашому місті створено повний спектр спеціалізованих служб для осіб, які постраждали від домашнього насильства. Це ідейний центр, кризові кімнати, це мобільні бригади і спеціалізована служба первинно-психологічного консультування, діє телефон довіри, а також функціонує притулок. Порівняно з минулим роком кількість звернень зросла у 2 рази. В області зафіксовано понад 30 тисяч постраждалих, а після 24 лютого, крім домашнього, з'явився новий вид насильства, запевняють фахівці. На жаль, серед великої кількості людей, які тут живуть, є і ті, які постраждали від домашнього насильства або навіть від сексуального насильства, яке наразі має назву «сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом». Приклади саме сексуального насильства, яке вчиняють військові армії агресора, а також і, в принципі, і військові люди всі, які мають зброю. Тому і з'явилася ця інсталяція, присвячена 16 дням проти насильства. Стенд приїхав до Дніпра з Києва. Його можна подивитися у торговельному центрі «Наша правда» на 2-му поверсі до 6 грудня, а потім він попрямує до Львова. Антоніна Чайко та Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».